Вікторія Ємець – студентка третього курсу факультету технології організації виробництва індустріального інституту, родом із Новогродівки. Їй лише 18, але за плечима – величезний досвід роботи в різних студентських організаціях, досвід волонтерської роботи і, головне, чітка громадська позиція. Вікторія спілкується та співпрацює з студентами різних вишів країни. Коли дізналася про конкурс «Кращий студент Донеччини», то відразу ж вирішила взяти у ньому участь. Наверное, все-таки-то хотела со всеми встретиться, вот по старой дружбе, просто сначала увидеться. Честно, я даже не думала, что вот можно как-то выиграть, куда-то пойти дальше. Заполнила анкету, почему комплексная характеристика, потому что громадский деяч, у меня как бы недостаточно еще репутации, чтобы подать на громадского деяча, а комплексная характеристика – это все вместе. То есть и социальный проект, который я написала, и который вот мы сейчас осуществляем в нашем городе. Каже, підготовка до конкурсу принесла їй масу задоволення. Серед завдань, які вона мала зробити – виготовлення візитівки, яка б розповіла про неї найцікавіші факти, а також розроблення певного соціального проєкту. Вікторію зацікавила тема одиноких людей похилого віку, які мешкають у Новогродівці. Назвала дівчина його «Хто, якщо не ми?». Ми от зібрали групу волонтерів. Наш проект состоит в том, чтобы у нас есть в Новогродовке гериатрия, чтобы регулярно посещать бабушек и дедушек в этом заведении. То есть им там очень одиноко, когда приходишь, у них море эмоций, общения, они понимают то, что они нужны не только вот медсестрам, там нескольким штук, которые за ними ухаживают, а в общем то, что они нуждаются, мы нуждаемся в их советах, в их помощи, как бы, но они уже большую жизнь прожили, могут чему-то нас научить. Треба зазначити, що у створенні проєкту Вікторії допомагали і студенти, і викладачі вишу. Вони також пишаються дівчиною і зазначають. Вікторія – приклад впевненості у собі. І це результат її надзвичайної працьовитості та наполегливості. Студенти, які вчаться в небольших і, може бути, провінціальних учебних заведеннях, вони не повинні боятися шукати себе, намагатися себе проявити. Там, в тех или иных номинациях, а номинаций, кстати, там достаточно много, и там студент лучший в науке, и студент там лучший в культурно-массовой работе и так далее, тому подобное. Втім, розслаблятися Вікторії ніколи. Зараз вона посилено готується до всеукраїнського конкурсу на звання «Кращий студент країни», який відбудеться у Сумах. А також дівчина продовжує активно працювати над створенням громадської організації для молоді, яка працюватиме у її рідній Новогродівці. Гарно навчатися, допомагати одиноким і бути простою, гарною, веселою та привабливою дівчиною.